Вулицею Болгарською, яку ремонтують в Ужгороді, на виклики виїжджають працівники 3-ї державної пожежно-рятувальної частини. Дорогу тут капітально не відновлювали останні 50 років, каже речниця ДСНС в області Наталія Батир. Саме цей участок був достатньо в жахливому стані, і автівки, пожежні автомобілі, які рухалися на виїзд, вони продолали цей проміжок за більше часу, ніж треба. Крім того, це ускладнювали рухи іншим автівкам, які виїжджали на зустрічну смугу руху, тож перешкоджали пожежному транспорту доїзду до місця події. 12 років цією дорогою на роботу їздить ужгородець Володимир Макара. Якщо її зроблять, то буде супер. Тут не тільки легкові, тут і фури їздять, тут багато розбиваються машини. От тепер везу її на ремонт. Ремонт дуже багато уходить грошей. Наразі тут демонтують старий асфальт і розчищують узбіччя дороги. Василь Грицак перевіряє місця, де проходить електричний кабель. Робиться для того, щоб виявити місця переходу кабеля з одної сторони на другу сторону під покриттям, для того, щоб їх не повредити, не порвати. Вулицю Болгарську ремонтують за гроші обласного дорожнього фонду та міського бюджетів, повідомив міський голова Богдан Андріїв. Каже, її почали відновлювати на прохання рятувальників. Було звернення і Державної служби з надзвичайних ситуацій щодо проведення капітального ремонту на цій ділянці дорозі, тому що це ж виїжджає спецтранспорт, їм потрібно оперативно виїжджати. Ну, взагалі там і бізнес працює, і мешканці там проживають. Тому виникла така необхідність. Це кошти з дорожнього фонду 2 мільйони, і ми співфінансування здійснили з міського бюджету. Співфінансування – це 200 тисяч. На запитання, чому дорогу, якою виїжджають на виклики рятувальники, не ремонтували під час попередньої каденції Богдана Андрієва, міський голова відповідає так. У нас в місті понад 200 кілометрів доріг, і більшість з них, звичайно, потребують поточного і капітальних ремонтів. Ми у своїй діяльності визначаємо пріоритети, де найбільш важливо, ну, найбільш потрібно і де в такому, ну, поганому стані є дорожнє покриття. За словами Богдана Андрієва, ремонт вулиці Болгарської триватиме рік. Загальна вартість робіт – 22 мільйони гривень. Наразі є 2 мільйони. Іншу частину, каже, очікують з обласного дорожнього фонду. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.